Вже 14-й рік поспіль в Хмельницькому проходить благодійний дитячий фестиваль «Щедрику-ведрику». Показати свої художні номери з'їхалися колективи зі всього міста та області. Головна мета проведення свята, як запевняють організатори, подарувати дітям, які знаходяться в інтернатах, частинку новорічного свята. Оце свято кожен рік в будинку культури. Зустрічаємо дітей, які бажають написати листа Святому Миколаю, прийти на те свято і показати, на що вони вміють робити. Організатори зізнаються, подекуди були такі побажання в листах, що доводилося буквально перелопатити весь інтернет, аби знайти та задовільнити мрії дитини. Просив хлопчик, якому 12 років, форму воєнну, і щоб була казка з очками. Ми шукали в інтернеті, щоб йому подарувати. Крім того, просили черепашку, хом'ячків. От у нас на сцені там хом'ячки, черепашки, все це чекає цих дітей. До Святого Миколая в малечі були різні побажання – іграшки та більш значущі речі. Хочу сказати про те, що мене просять не лише про іграшки, не лише про солодощі, просять, щоб війна на сході припинилася, щоб я повернув татка додому. Просять хом'ячків, просять черепашок. Загалом кожен, хто написав листа Святому Миколаю, отримав солодкий подарунок. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ7+.